Це ранок вдома. Незламним українцям незламні лопати. Так, ти зараз про що, Іра? Про благодійний проєкт, який забезпечує наших військових якісним інструментом для риття окопів. Інколи навіть ціною власного життя. Всі зубаті деталі в сюжеті. Знайомтеся, це зубата лопата. І вона рятує життя українським військовим. Це те, що беруть з собою військові на штурми. Що вона відрізняється від великої? Тим, що малою піхотною ти можеш викопати окоп лежачи. І це потрібно, коли йде артобстріл чи стрілковий бій, тобі потрібно копатися дуже швидко лежачи. Альона Крицук – маркетологиня. Після початку повномасштабної війни стала волонтеркою при командуванні ТРО. Каже, із забезпеченням було складно, а малих піхотних лопат не було взагалі. Літо 22-го року, але на той момент вони кажуть, значить, в нас заявлена кількість типу особового складу і потреба в лопатах 100 тисяч. Тоді в Україні були лише старі радянські піхотні лопати, які відправляли захисникам на Донбасі, але їх бракувало. Волонтерка почала шукати виробників, котрі зможуть допомогти. На сході земля кам'яниста, на півдні земля глиняна, тому потрібна лопата, яка буде гостра і міцна. От, і ми таким чином вийшли на виробництво, яке погодилося брати міцну сталь, міцнішу, ніж там інші виробники, погодилися експериментувати з нею, її робити по реально по собі вартості. За це їм велика вдячність. Мінілопати загострюють так, аби їх можна було одразу використовувати на фронті. Також волонтери займаються забезпеченням кирок. Це знаряддя для поглиблення окопів. Ми, коли почали цим займатися, ми собі взяли за цифру це 30 тисяч лопат, які ми можемо забезпечити для війська. Ми починали з територіальної оборони, тобто ми їм от перші їх критичні потреби це забезпечували ми. Далі ми, нас почали впізнавати, в нас посипалися запити з ДШВ, з ЗСУ, от з гвардії наступу, гуманітарне розмінування. Задля привернення уваги людей до потреби війська у малих піхотних лопатах, волонтери вигадали персонаж «Зубата лопата». На кожному інструменті малюють зубаті вирази обличчя. Це як такий своєрідний оберіг. І хлопці дають багато зворотнього зв'язку, їм подобається фоткатися зубатою лопатою, вони там на танках, вони якось викладають, вони отак от мордочки роблять. От, і вони говорять, ми там коли розгружаємо, намагаємося вгадати, на кого ця лопата схожа. Наша знімальна група відвідала майстер-клас із розмальовування зубатих лопат, який організували у Бурсахабі. Це резиденція для волонтерів, котру відкрили в приміщенні Києво-Могилянської академії. Ідея виникла в момент, коли були постійні відключення світла, для того, щоб волонтери за будь-яких умов не припиняли свою діяльність. На майстер-класі зібралися кілька десятків волонтерів, які домальовували піхотним лопатам зуби. В мене дві брови якісь дуже дивні. До майстер-класу долучився і будівельник із Торонто Ентоні Тонко Ігнат. Коли ми готували сюжет до ефіру, дізналися, що волонтер загинув поблизу часового яру. Автівку, в якій їхав Тонко, обстріляли росіяни. Канадець волонтерив в Україні півтора року. Коли я приїхав до України вперше, будував модульні будиночки, потім готував їжу для людей, які цього потребують. Зараз живу у Слов'янську. Займаюся там доставкою їжі та медикаментів. Я приїхав до Києва буквально вчора. Проводжу свій вільний час тут за малюванням піхотних лопат. Тоді лопата у Тонко вийшла без зубів, але малюнок на ній виражав лють до росіян. Я намалював солдата, який потопив Москву, російський корабель. Це мала бути розлючена лопата, тож я намалював злісне зображення. Усі зубаті лопати, які розмалювали волонтери, вже працюють на фронті і допомагають нашим військовим мститися за кожну жертву росіян. За рік Альона з командою виробили і передали військовим понад 18 тисяч піхотних лопат і 2 тисячі кирок. Зараз собівартість лопати – це 150 гривень. Тут не враховані ні менеджерські кошти, не маркетингові витрати. Підприємство, яке з нами працює, вони працюють собі там трохи в мінус, тобто вони не включають великі комунальні затрати, які в них є. Тобто логістично виробництво знаходиться в іншій області, ми не будемо називати в якій. І сюди, в Київ, для того, щоб ми вже розповсюджували, воно теж доставляється по-волонтерськи. Вони навіть один раз в швидкі їхали, яка типу переправлялася.
Підтримати волонтерів донатами можна на сайті благодійного проєкту lopatazubata.com.